Ну що ж, всім привіт. Починається другий день ремонту. І зараз приїхала Вероніка. Вже доваляли всі стіни. І ми будемо розмічати, де який має бути далі монтаж стін. От у мене тут є проєкт. І по проєкту Вероніка ще допоможе саме зробити правильну розмітку. Вероніка, хто не знає, це дизайнерка, яка допомагає мені з ремонтом. Так, Саша тут з самого ранку працює. Мінус ще одна стіна. Знали б, да, то сразу б вибив. А так виходить, що зайва робота. Ти там все винес, я бачу, за цим. Кирпичі оці всі. Саша винес за межі квартири, отам воно все. І зараз розмічає нові стіни, де будемо будувати. Капець, як все змінилось відносно вчорашньої картини. От могли б отак прям будувати і здавати. Нафіга ці стіни вони ліплять, все одно все, всі їх потім зносять і по-іншому будують. От дивіться, стіни в новобудовах. Бачите, це лазером відміряється, наскільки вона крива видно. Тобто стіна, виходить, нахилена отак, да? Чи отак? Куди вона нахилена? Отак нахилена. Бачите, лазер он іде. Він має йти рівно, а він нахилений. І що з цим робити? Ставити маяки і виравнювати. Виравнювати стіни? Да, да. А, штукатуркою? Штукатуркою. Тобто наліпляти штукатурку отак от. Тут слой більший для того, щоб рівна стіна була. Ага, слухай, ну класно. Так, класно, тепер так і залишаємо. Да, так, ну, Вероніка приїхала. Ну, звісно. Ти дивись, які стіни. А, вже Саша виключив. Стіна така крива оця. Ну, то це нормально. Да? Це завжди, завжди. Все вже, так? Да? Ну, ладно. Що, нам треба вирішити з оцією, да? Чи її кудись сунути, чи ні? Ну, Саша каже, що там не сильно посунеш, бо ці ж труби. Класно. Єдине, що я думала, що можливо зону обвідділену зараз перевіряємо. Ну, я і на технічно не можу подивитися, але бачиш, вже вона є. Ти думаєш, чи збивати, чи ні, так? Ну так, да. Ну, я нарисував тільки що по розмірах. А, ага, на керівній підлозі. Ага, зараз. Все, лінії. Так. Зараз ми подумаємо про хвилинки. Але ж це ж сотку буде класти газоблок. Газоблок сотка. Так, да, це наружне виходить. Так. А тут великий прийом у нас, так? Ні, тут не великий. Збили заховали. Це що я зроблю? Це їхне матеріалу? Щось упало. 800. А ну зараз я проєкт відкрию. Ось тут вирішимо, можливо, тут зменшимо. А, ні, шапку. Подивимося, тут прийом. Там же шафа і стиралка. Так, да, зараз передивимося. Ну я єдине, про що я зразу не сказала, щоб поступати. По суті, зараз передивлюся там сам ок. Отут мені хочеться трошечки її, ну, збільшити. Ну тому що стол і стільці будуть трошечки фізично. Ну як би, нормально це не виходити. Я б її трохи збільшила, наскільки там це можливо буде. Трошки, трошки, трошки. Ось тут у нас взагалі класна зона, ми можемо розходити. А ну. Даже якщо дивиться під диваном, так тут же ж не буде стіни, правильно? Я знаю. Я про транзитні зони. Про похідні, коли ти йдеш в спальню. А. В спальні йдеш, а тут тебе стіни, тобі треба прийти, поняла? А, за стіл ти маєш. Так, да, от уже стіл у нас. Ну, а якщо ти маєш на увазі, що отут от збільшити, розширити да, оцю зону, а тоді... Оце оцю зону. А, отуди, а двері вхіду там, прохід. Тож немає в тебе дверей. Немає. Просто прийом. А. А, ну, давай, а скільки він там був, той прийом? Я зараз відкриваюся, я
Ось же ж є розпечатка, якщо що, на підвіконні. І це ж ви ось так максимально зачиняєте, і ви ж то готуєте, так? Так, 6 см, може і 2 навіть буде наложено. Що зорівнювати? Під виткачити маячки. Так, а ми ще, якщо ось це буде 600. Так, у нас на 600 шкаф, але ж ти бачите, що по факту, мабуть, десь аж глибина 700 із-за... для заходу і відкривання, і тут щочок, норм, норм. Оце зараз тут подивимося, прайомчик, цікавий. Добирання, потеряємося тільки. Ну, це за рахунок штукатурки, вирівнювання стін. Поняла, ми зараз малюємо, скільки тут з врахуванням оцієї вирівнювання стіни. Ага, ось зараз Саша показує. Ось це, так? Ось там сюди. Вільно так. Пару міліметрів сюди, туди. Отут буде закінчуватися стіна. От зараз точно треба виміряти, де саме буде закінчуватися стіна, скільки пройом, скільки залишається, щоб отут вистачило і на карнізи, під штори, і на штукатурку, і на утеплення. Бачите, скільки нюансів? Це все, я не знаю, як це все можна так розрахувати на цьому етапі, коли ще нічого немає. Але якщо зараз не розрахувати, то потім... потім будуть косяки різні, а ми хочемо їх уникнути. Хоча косяки все одно, уникнути повністю їх нереально. Це все ж таки буде прийом. І скільки тут, виходить, буде? Запасом. Трошки запасом, да. Ось прийом. Ну, ось 900 можна його фактично, щоб вже тут ви не цей, да? Наприклад, 900 прийом, тоді... Так, де оце? Оце здорово? Оце, так. Тисячу, так. І тут зараз буде питання. Зараз, а на тримання 1200, давайте. Я отак відмічу 1300. Це поки що я відмічу. Так. Тут, а не перевіряємо 600 стіна. Ой, шкаф, отак. Оп, супер. Супер, 1300. І отут ж у нас просто що карніз, щоб стала тумба. І щоб ми це згадали з дверей. Якщо ми там визначились, так, то тепер я переміряю від карнізу. Переміряю. Ну, другу, так? 1500. Так, дивлюся про. Скільки в нас там тумба? 1600, 1500. І ось це не підтримується прийом. Прийом тут метр. О, ось тут можемо вкладати. Але ж мені треба ще дуже коротко ставу. Як мені пощастило, що у мене вони є. Зараз ще водопровідники приїдуть через десь годинку. І з ними будемо теж обговорювати, чи все вони зможуть зробити тут по проєкту, який у мене є. І ну, по цінам. По срокам все будемо обговорювати, вирішувати. Так. О, ну. Замерзаю. Так, і тоді
ми можемо увеличити його до... Ну, тут уже до сантиметрів не будемо придавлюватися. Думаю, що так. Просто, що на маленькій подивитися. І що, вийшло тут зробити ширше да. трошки, так? Да? А ми ще раз дивитися, що потрібно. Сюди 1,3 метра. Хочемо зробити ось, столову ось, зону так, трошки так. більше, ніж по проєкту планувалося. 1,30 метра. А тут ще сантиметрів 6. А це, дивіться, це типу ось, якби оце стіна, ось тут от, грубо там коробка десь 7 сантиметрів, дивлячись, який производитель там. Коробка яка? Це вже яка? Якщо двері будуть накладатись, тому що ну, тут декоративна стіна і фактурний там ДСП МД буде зеркалами, щоб коробка не зайшла на цю декоративну стіну, треба врахувати ж і дверна коробка, розумієте, щоб не наклали не на цей. І тоді тут прийом ось виходить 800, так і по проєкту. Ось це прийом. Раз. Жук. Раз. Так, Аня, Віка, думай, да, що думаєш? Чи отут буде ширше? Я вже бачу, що стало ще краще, ніж планувалося. Не багато, звісно, але трохи ширше, щоб цей. Ну, було 1,20 м, стало 1,30 м, так? Так, так. Ну, 10 см – це нормально. Тут буде там ми не втрачаємо, там я навіть трошечки додавала, тому що стрілка стоїть. В цілому ж там ще ж не поштукатуримо, це ще ж по фактичним ну, да. штукатурним стінам можна ще. Ну це вже не. Ну тут ж дверей не буде, якщо пару сантиметрів там туди-сюди, то вообще. Ну, головне, щоб мебель не вийшла. Ну да. Так. 800 двері, 1,500 м, тумбочка буде комфортна. 800 двері і 1,300 м це буде на декоративну стіну. Все нормально, тому що коли я приходжу міряти це, якби я ж строю в програмі правильно, а строїтелі чи будівельники строять спочатку просто, а тоді ж там варіння. Ну, у нас кожен раз все уменшається. Ну, да. Класно. Все, тепер я буду спати спокійно. Да? Слава Богу. Клас. Дякую, Вероніка, що приїхала, що підтримала на такому важливому етапі. Це дуже цінно. Тепер, що мені? Мені мурувати по отсюда. Да, бо це точно. Треба написати від стіни. Ну, дивіться, я 200 відступила, хоча, дивіться, штукатурка. Це ні, зараз мені треба стіну зробити. Вирівнювання стін, це ви подивитесь по лазеру і карніз. А, в смислі, а чого ви мене питаєте за це? Мені зараз треба перестінок мурувати. Так. Прийом де вставляти? По цьому м'яку? Ну так. Ну зараз. А, перевіряємо фактичний. Скільки зараз мені сюди, то туди. Ти Ну я піду проєкт подивлюся. Що не пам'ятаю всіх замірів, де монтаж зробили. Тримаю. Майже 1980. А тут 1850. Малюю ще раз. Штукатурювати рівнесенько під мечки. Так, кстати, треба в групі спитати, що це таке і для чого воно. Може люди знають. Оця сама штука, планка оця? Так. Група. Я так думаю, що це для чого поставили, це? Щоб вікна не випадали. А в чому питання? Чи можна його прибрати? Да. А як ти хочеш розширити тут? Його демонтувати, і це треба зрізати, щоб відкос. Вирівняти, так? Мені треба всіх відкоси робити, щоб вони були чуть-чуть розвернуті на сантиметр. Не під 90 градусів, а чуть-чуть розвернути. А, отак ви робите. Не багато, але трошки. Тоді вікно ширше виходить так візуально. І там же ж треба знизу, пам'ятаєш, нижче зробити, щоб теплі підвіконня зробити і вистачило. Ну, що з сантехніки прийдуть, і будемо. Так.
А тут що ми теж штукатуримо, так? Ти мене можеш звати, якщо на якихось таких моментах, то ми щоб з вами, ну так, да, штукатурити в якийсь спочатку ладний вид його провести, потім вже ж сховати за гіпсокартоновий, якби вирівняти одну лінію, так, щоб котел ми не трогаємо, прижимаємось максимально, ну, коробом. До труби максимально короб. Можна прижатися, щотчик. Але ж ви виходи робіть, ну, ці. Щоб яких, щоб доступ був до них. Ну сюди лючок треба поставити, туди теж можна лючок. А потім ми мебелью це все зашиємо і зробимо такі візуальні гарні розбивку мебельну. І або зробимо, подивимося, що нам скажуть, або тіпоном, або відкривним таким. Ну типу буде з стелі, така буде, не просто лючок буде фізично, а така буде типу дерев'яна розбивка, і вона його просто відкрила, взяла. А всередині вже лічок. І закрила. Так, да. А всередині лічок, да. Не, так, просто виріз гіпсокартону у вас можна буде, і гарненький, гарненько покрашено, там штукатурі на та стіна, тут покрашено. Вони, можливо, меблі ще кліпсу туди оцю поставлять, знаєте, оці такі, що в шафах, в кухнях. Як вони називаються ці екліпси, ну ці ж різні штуки, ну може їх і так відкривати там знизу. А фактично на цьому гіпсокартоновій конструкції буде меблева така, там ДСП, МДФ, буде просто красиво зашито. Іду зустрічати сантехніків. Так хорошо все співпало, то зараз якраз. Хорошо, Вероніка є зараз тут, і сантехніки прийдуть, може з нею щось обговорять. Класно співпало, взагалі супер. Все йде поки що як по маслу. Мені це подобається. Дивіться, 60 у нас виходить, так, да, тобто де закінчується сантехніки, сантехніки прийшли. Ну, а окно ми кидаємо по стін, через те, що, ну, так. Під віконнями, ну, якщо це віконня дозволяє, то ми вибивали кирпич, щоб завести якось. Ну, в вашому випадку можна, ну, можна електро. Тільки у вас це буде три окремих. Ні, електро зачем, якщо все одно, ну, буде тепла підлога. Тільки ж їх треба нижче, да, щоб, ну, да, це заливку мінус зробити. 10, прям цегли виб'ється, ну, залежить, да, утеплиться. От, тобто, тому що те, що ви не утеплите, воно буде в стінку передавати вам тепло, воно вам треба. Ні, не треба. Мені треба, щоб наверх передавало. Мені під попу. Чим ти не хочеш гріти, я зрозумію. 3 сантиметри пенопласту. 3 у нас 3 сантиметри, сітка з фольгою 4, 2 сантиметри труба це вже 6, і стяжка над цим сим ще 5 сантиметрів. Це маємо 11 сантиметрів. Тобто цей пірог має бути 11 сантиметрів. Це рекомендовано. У вас тут 9, ну, в принципі, можна там двойку положити, або, ну, зробити трошки менше стяжку. Це ж не підлога, це, ну, якби просто, щоб тепло. Щоб він відбивав холод від вікна. Ну, він создає конвекцію, по-перше. По-друге, якщо ви захочете присісти на підвіконні, щоб ви не сідали на холодне. Да, да. Ну, то есть таке. Ну, а конвекцію він буде оцю Чай. Робити, да? Ну, тут треба зробити так, щоб він грів настільки, ну, щоб відвік... Коли працюють хорошо, то конвекція до вікна все одно відбувається. Все одно відбувається процес підняття вже теплого повітря до потолка. Воздухообмін завжди буде, коли буде холодне повітря і гаряче. Ага. Тобто воздухообмін завжди. Дивіться, якщо ви візьмете штору, повісите аж до полу, у вас буде стояти батарея біля вікна, вона все одно ж працювати не буде. Ну да. Тобто, поэтому, ну, тут від інших факторів може залежати ще. Понятно. От того, як піді. А висота взагалі, як поле у вас? 10, да? Заплановано, і висота від табло. Я не міряв. Заливки. 10 сантиметрів. 10, 100 ти казала. Да, 100, 100. Ну це якщо вже фінішна, да, 100. Да. Це маловато. Передивіться товщину. Я, ну, зараз, допустим, як у нас по двері. Ну, все, у нас я вмяв верха кам'янки 2,05. 470 на 100. А, ми ж теж з порога орієнтувалися. Я з порога, це по дорогу, сіло, це я до в'ятка. Скільки тут, я не міряв. Надається більше. Сантиметрів 10. Мало, тому що це... Ворушається менше. Ну, рівно. Ну, розумієте?
фактично може гребенка бути більше в монтажу, чим її прописали. Так, да, я знаю. Якщо що... у нас є відстань аж до краю, то в принципі ми... А гребенка теплої підлоги, так. В шафі над подлогою. Справа від світла. Вона у нас може бути довша, Паша, із-за чого, що додається три вікна теплих. У нас вже там не 8 контурів може бути. Нам може бути під метр, так? А ну, ось тут її можна сховати? Ну, тут у нас буде короб зашивати газову трубу, короб з ГКП. Треба все розрахувати, скільки буде контурів. Ми тоді складаємо фактичний розмір. І тоді кажемо, якщо ми, це у нас скільки? Так. І ми виміряємо. І подивимося, чи можемо ми її тут сховати. Але ж до неї доступ повинен бути, так? Так. Сюди вона точно не вліде, 525 розміру на котла, ось увійде оця розмір. Пінал вона точно. Але ж дивись, тут з боку є розмір 700. Це тому, що глибина, мабуть, шафи, ні? Ні, ні, це все, ну, це відстань. Тобто, гелігін до такого поводу, то... 85, Паш. А, це що тут 85, так само і тут 85. Тобто можна... 850 треба писати, так? Але ж тут у мене шапка. Ну, ви, ні, щось, щось планували? Дивись, тут розмір біля котла, оцієї зони, 525. І ми сюди по-любому вже не бачимо. Нам треба або сюди сміщатися, або в цю сторону сміщатися. Фух, зараз 16:45, ми оце тільки закінчили, Вероніка була у мене, зараз теж пили каву, трошки ще обсуждали дещо. Там були дуже довго, з сантехніками теж дуже довго, там з'ясовували нюанси, вже навіть думали переставляти пральну і сушильну машину, тулили її в ванну, ну там не дуже зручно з цими всіми підводами. І доступом до каналі... ну, до обслуговування машинок. Треба, щоб легко було доступ до цих труб ззаді чи збоку. От. І не вистачає трошки місця. От. Пробували тулити їх знов таки в ванну, як спочатку, ну, як хотілося ізначально. Не вміщаємось органічно, ну, типу, це вже буде дуже незручно там з унітазом, несостиковочки. От. Ну, в общем, в ітогі все ж таки вирішили лишати там, де є, в коридорі. От. Вже навіть думали валяти стіну цю ванною, щоб перенести, трошки звузити коридор, розширити сам вузол. Все одно не вміщаємось, як хотілося б. Ну, дуже багато нюансів, я вам скажу, але дуже класно, що є фахівці, які в цьому шарять, які заздалегідь враховують нюанси оці самі, да, і що я бачу, що вони між собою спілкуються на одній мові, розуміючи, що хто має на увазі. І домовили, що будуть, ну, типу, якщо будуть питання у одних, можна звертатися до інших, Вероніка на зв'язку, ті на зв'язку. Ну, це дуже-дуже важливо, коли всі, хто приймають участь в ремонтних роботах, між собою теж спілкуються, тому що, ну, одні можуть зробити, другі щось дороблюють інше, а потім валять на тих, які до них були, що це їх там косяк, ми тут не при чому. Ну от, щоб такого не було, звичайно, наймається прораб, який за цим всім слідкує. От, але це дуже, ну, це досить дорого. Він бере такий великий відсоток за свою роботу, за цей контроль. Ну і, звісно, не хочеться. От на цьому економити не можна. З одного боку, а з іншого боку, от я зараз побачила, що, в принципі, ну, я можу на цьому зекономити. Тому що ті люди, які у мене зараз працюють, вони між собою досить добре все це ладнають. От.
відповідаю на запитання. Мені там пишуть, ви збираєте на камеру, як так можна збирати на камеру, донати, типу просити донатити на камеру, коли ви робите ремонт. В одній квартирі зробили ремонт, іншу квартиру купили, теж робите ремонт, а донати збираєте на камеру. Типу, як так? Ну, по-перше, ця квартира не моя, я сюди не вкладала гроші в ремонт. Це квартира Артема, повністю фінансова частина, це повністю його. От, я вкладала сюди тільки свою енергію в плані проєктування всіх тих рішень якихось, да, там допомагала обирати, це все їздили, ми разом робили, але фінансово я сюди не вкладалась. Та квартира, яку я сьогодні вам показала, це моя квартира, це повністю на мені фінансово. Артем мені допомагає щось реалізовувати в плані, як я йому там допомагала зі своєї жіночої сторони, да? Так він мені тут допомагає з чоловічої сторони, тобто шукає якихось робітників, щось десь якісь матеріали допомагає, це все, там з вивозом сміття, наприклад, теж домовився. Ну, тобто, він мені так допомагає. Але фінансово це моє повністю. У мене немає грошей на повністю весь ремонт. Тобто, ремонт – це довга історія. Зараз є якась частина грошей, яку я вкладаю, от наскільки мені цього хватить. Я не знаю, до якого етапу в мене вистачить грошей, щоб доробити цей ремонт. Чи зможу я зробити повністю ремонт? Як скоро. Я зможу, звісно, я сподіваюся, я ж його, звісно, якщо я почала, то я розраховую, що я його зроблю. Але коли, скільки на це знадобиться часу, я не знаю, бо повної суми на весь об'єм в мене немає. От. Чому я збираю на камеру? Тому що я можу знімати і на телефон зараз, що я і роблю вже досить давно, ви помітили, тому що камера вже моя, ну все, там нереально нею знімати. Тому я знімаю на телефон. Але якщо окремо ви, мої підписники, лояльні, ті, які хочуть мені допомогти, допоможуть зібрати мені конкретно на камеру, є картка, тільки на камеру збір, то я куплю камеру і буду знімати на камеру. Контент буде більш якісний, ну, зйомка, да? Я зараз всі гроші маю вкладати в ремонт. Я розумію, що без камери я можу знімати на телефон. Було б класно, якщо б була камера. Якщо ми назбираємо разом з вами, то я куплю камеру, буду знімати на камеру. Якщо ні, значить буду знімати на телефон. От. А це не значить, що якщо я роблю ремонт, то я можу собі все на світі дозволити, і нову камеру, і може нову машину, я ж ремонт роблю, і те, і все, і так далі. Ну, я думаю, що логічно мають це люди розуміти. От. Я ще не обідала, п'ята година, зараз буду обідати, але цей влог підходить до кінця, тому що він вже і так дуже довгий, і я сподіваюся, він вам сподобався. Якщо так, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буду знімати далі весь процес ремонту, і сподіваюся, ви будете зі мною. Діліться, до речі, моїм відео зі своїми знайомими, можливо, комусь мій контент буде теж цікавий, і вам скажуть дякую. Бувайте і до наступного відео.